Всім привіт! Сьогодні готуємо шоколадний маник з глазур'ю. В глибоку миску всипаємо одну склянку цукру та одну склянку манки. Змішуємо та додаємо одну склянку води. Змішуємо до однорідності та залишаємо на 20 хвилин. Далі додаємо ваніль або ванільний цукор, щіпку солі. Далі додаємо олію та темне какао і змішуємо до однорідності. Додаємо просіяне борошно та розпушувач, замішуємо достатньо круте тісто. Переливаємо наше тісто в заздалегідь підготовлену форму. Для того, щоб верх пирога був рівний, закриваємо форму фольгою, але це не обов'язково. Поки випікається наш маник, приготуємо глазур. У форму із товстим дном відправляємо цукор, какао, воду та олію. Змішуємо всі інгредієнти, відправляємо на вогонь та проварюємо впродовж однієї хвилини. Даємо глазурі охолонути та покриваємо уже готовий, трохи охолоджений пиріг. Розрізаємо пиріг і подивіться, який він ніжний. Я майже не надавлюю на ніж. А всередині він пористий та міру вологий, чимось схожий на брауні. За мінімальною кількістю продуктів можна отримати дуже смачний десерт. Якщо вам рецепт сподобався, то обов'язково приготуйте і напишіть свої відгуки в коментарях. Готуйте із задоволенням та будьте здорові!